Партнер проекту – торгова марка «Щедрий дар». «Щедрий дар» – здоров'я дар. Зараз трохи корисної інформації. У рік чорної водяної змії, це наступний такий в нас рік буде, чорної водяної змії, в одязі треба віддати перевагу чорним і темно-синім тонам. Як у вас так? Ну, я ще додам, що жінки одягають гладенькі обтягуючі наряди, що нагадують зміїну візерунчату шкіру. Але я впевнена, що такі наряди нам з вами, жінки, будуть дуже личити і робити нас ще загадковішими. Головне, щоб був добрий настрій. Оце головне. Такий, як у нашого наступного артиста, пані та панове. Де ваші обли? На нашій сцені Микола Гнатюк. Спасибі, дорогі друзі, спасибі! На краю села хатина, загляда в вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя, смереко. Карпати вкрила, журавлі вже відлетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, щоб ти так ростеш далеко, чарівна моя, смереко. Мила, рідна Україно, щиро вітаю з Новим роком. Будемо надіятись з новим щастям, здоров'я всім, з Новим роком!